Ще 3 роки тому я не знала цього композитора. У Східній Україні він не дуже відомий. І коли я готувала свій другий диск «Ukrainian Moods», я шукала українську музику, яку я хотіла показати світові. І прочитала про творчий шлях Правінського, про його трагічну долю. Послухала трошки музики і дуже захотіла грати його музику. І так виникла думка записати диск, який присвячений його творчості.